У Мукачівському міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі розбійного нападу та жорстокого вбивства на АЗС у Мукачеві, яке сталося у лютому. Колегія суддів, прокурор та адвокати вже допитали потерпілу пані Ларису, єдиного сина якої вбили. 6:09 і в 6:10, от по 6 годині, то небагато прийшло часу, я ще його запитала, як ти? Він каже, я вже переодягаюся, напевно, буду се закривати, я подзвонив шефові, прийдуть, мене відвезуть і я їду в спортзал. Та, на жаль, це був останній дзвінок від сина. У наступному жінці вже повідомили, що її сина вбили і АЗС, на який він працював, пограбували. Не для того я свою дитину ростила, щоб якась групіровка, я інакше їх назвати не буду. Це не є офіційна структура, яка могла охороняти, забирати життя і здоров'я чи збирати податки. Якщо їм не вистачало ті 3400 на молоко і на вечерю в елітному ресторані після Мукачка, треба було піти до мене, як їм напевно дали. Один із свідків розповів, що заправник на цій АЗС не міг просто так ходити територією. Щоб той вийшов із службового приміщення, його або мали викликати на вулицю, або міг прийти хтось із знайомих. Тобто, ймовірніше всього, нападники знали вбитого і тим паче знали, де розташовані камери і як варто поводитись на цій території. Я працював на цій фірмі, я знаю, що там двері не відкриваються просто так, лише відкриваються в тому случаї, якщо ж хтось кличе, він його мав бачити в камері. Перед тим камера почала щось несправно працювати, вона не записувала, але показувала саму картинку. Показувала картинку, яка давала іменно на будку, на вход, на вікно. Значить, вони мали стати, я собі так, як я собі думаю, що вони мали стати, де він їх не бачив. І мали його покликати, його звати, його кличку, як його кличуть. Прокурор допитав у залі суду чоловіка, який у той вечір бачив підозрілих хлопців, які втікали зі сторони АЗС. Як виходили на сходах, ми побачили, що двоє хлопців пробігають там із цього, як його, стадіону, пробігають і перескакують паркан. За словами свідка, хлопці сіли в автомобіль і поїхали, але навздогін за автівкою біг ще один хлопець. Наступний свідок розповів про те, що того дня отримав пропозицію придбати авто для розбірки на запчастини та ще й за значно зниженою ціною. На суд явився, значить, особа, яка якби в Ужгороді СТО у нього. І вони ж якби йому машину ту нечисту так би здали, і здали за смішну ціну, звичайно, тому що ціна її якби була $600-700 доларів, може й до 800, бо потягнуло в неї, продали за 7500. Саме цьому свідкові у ту ніч зателефонував знайомий із пропозицією придбати авто для розбірки на запчастини та ще й за значно зниженою ціною. Занижено. Тобто це було пів. Я навіть практично до ярків подивитися, кажуть, за такі гроші. Дуже важко дивитися, але, в принципі, не знаю, я поверхностно. Явно, прошу забирати. Один із ключових свідків вже вкотре не з'являється на судові засідання, і саме він звернувся з пропозицією терміново продати цю автівку. Проте за кілька годин у розбійників змінилися плани. Вечором він мені щось десь 12 ночі писав, що щось не то із машиною. Ну, я ж щось переживав, але я не взяв до уваги на другий день. Щось не то конкретно можете? Що до нього хтось приходив уже вечором, що машину потрібно вернути, щось таке він писав. Згодом автівку знайшли. Свідок повідомив, що впізнає одного з підозрюваних, оскільки саме він привіз авто. Коли вже вийшли на них, якби, що у них ще навіть дешевше, якби хотіли її продати, лиш би налічку. Якби отримати, і він показав свідок на Ботнаря. А у показах стосовно Данашевського він путається. Знав його, не знав, бачив, не бачив особисто по житті, знав, не знав, путається. Так як ми чули, сьогодні суд запитав і одного, і другого підозрюваного. Ботнар Данашевський не визнає свою вину і, відповідно, не визнав цивільний позов. Інший підсудний визнав свою вину в тому, чому був зачитаний прокурором обвинувальний акт. Наступне засідання відбудеться вже 27 листопада.